Арт-терапію для волонтерів ініціювала майстриня з Кропивницького Мар'яна Мазур. Каже, благодійники працюють щодня, не покладаючи рук, тож вирішила у такий спосіб віддячити та покращити їм настрій. Всі ми хочемо трошечки переключитися, розвантажитися і виплеснути в певному сенсі свої емоції на полотно. І ось це ми сьогодні намагалися зробити і побачити свій внутрішній світ, тому що через призму зовнішніх обставин ми часто забуваємо, які ми всередині, і ми себе не можемо побачити. А за допомогою такої техніки ми можемо прочитати і побачити, і познайомитись з самим собою. Майстер-клас відвідали 10 волонтерок. Кольори для картин обирали за відчуттями. Результат відображає внутрішній стан автора, тож кожна картина неповторна. Моя картина мінялась ровно так же, як, мабуть, ситуація в нашій країні. З кожним переворотом її в різну сторону, чого-небудь мінялось, зовсім по-другому вона становилась. Ну, я вибрала набір цвітів, які мені імпонували на сьогодні, які підходили під моє настроєння. Ну, жовтий, оранжевий, красний, білий. Ну, як там мені хотілося такого чого-то поярче. Марія Мельник створила абстракцію у спокійних світлих тонах. Фарби обирала за внутрішніми відчуттями. Блакитний, жовтий, білий, трошки срібла, тому що дуже хочеться світла, дуже хочеться енергії, простору, миру. Чесно кажучи, дуже хочеться вірити, що мій будинок у Києві вціліє, і я обов'язково виділю якесь місце на поличці для цього арт-об'єкту, не боюся цього слова. Мені хочеться в це вірити, і я хочу вірити, що це буде класний спогад про важкі часи, але велику перемогу і відродження нашої країни, нової України. Подібні майстер-класи Мар'яна Мазур планує проводити і надалі. Окрім волонтерів, їх учасниками стануть діти та охочі кропивничани. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.